17 грудня у Тячеві засяяла вогнями головна новорічна ялинка міста. Святкове деревце подарували городянам місцеві підприємці. Ялинка росла на території колишнього заводу «Зеніт». Встановили хвойну красуню, яка зазвичай на площі Поштовій. А прикрасили іграшками, які власноруч виготовили діти Тячівської громади для традиційного конкурсу «Прикрас ялинку свого міста». Загалом 47 прикрас, виготовлених дитячими руками, зайняли свої місця на головній ялинці Тячева та в інших локаціях. У зв'язку з карантином відкриття ялинки провели у скороченому форматі з невеликою кількістю учасників та глядачів. Однак трансляцію свята можна було переглянути онлайн на фейсбук-сторінці Тячівської міської ради. Відкриття новорічної головної ялинки міста у нас цього року відбулося по-особливому. Враховуючи всі карантинні обмеження, ми були змушені зробити це не в таких великих масштабах, як ми щорічно це відзначаємо. Новинкою цього року в нас було відкриття першої резиденції Святого Миколая, що ми змонтували невеличку сцену, не як зазвичай велику сцену, яка знаходиться на площі Поштовій. Хочеться побажати всім міцного здоров'я, віри в прекрасне майбутнє і всього-всього найкращого. Зі сцени лунали вітання від імені міської влади, побажання здоров'я, добра і радісних свят. Не обійшлося і без традиційних Святого Миколая та пари янголів, які запалили вогні на ялинці. На гостей дійства чекала і новинка. Вперше біля ялинки оформили оригінальну фотозону – резиденцію Святого Миколая. Гарного настрою додали майстерні виступи юних талантів громади. А переможців конкурсу ялинкових прикрас нагородили грамотами і подарунками від спонсорів.